проживаю тут с дитками. С начала войны никуда не выезжала. Тут у нас самая так безопасная комната, где я с дитками ночую. Хотел бы, конечно, без человека куда. Я их с ними тоже как бы не справлюсь. Мне важко было с ними сама. Давай это поможу тряпкой. Сильно, да? Не, давай. Сильно, да? Давай попробуем. Не, тяжко. Да? Нас, ну, бывает страшно, но в городе страшнее, чем тут. Ну, щось, ну, мне кажется, что тут... Да, ювенальна поліція, а ви мені будь-який час. Ну, як мені, не дуже страшно. Ночі, звісно, було два рази чуть, хорошо, аж сильно громко. А так... Чекаємо виїхати, ми вам допоможемо. Будете мешкати в нормальних умовах. Ми пропонуємо батькам виїхати до міста Запоріжжя, більш безпечні місця, розказуємо, куди вони зможуть евакуюватися, і говоримо про те, що ми надамо повну всебічну допомогу, як евакуюватися, так і після того, коли вони будуть розселені, надаватимемо необхідну допомогу. Все, давай. Оп. Ну все, пока.